Мы находимся сейчас в Троещине. Это такой очень спальный район Киева, большой довольно-таки. Весь район — это огромные многоквартирные дома. И именно этот район больше всего пострадал от обстрелов российских вооруженных сил. Российская путинская армия обстреляла инфраструктуру, и огромный массив Киева на левобережье остался без света и без тепла. Сейчас я попрошу отключить фонарик, и вы увидите, насколько здесь темно. Можно отключить? Вот примерно вот так вот, без освещения происходит. Теплопункты очень выручают. А как люди сейчас моются, если холодно дома? Или как выходит из положения? Так, в советское время берут кастрюльку. Ну, я беру большую такой чан, кастрюльку, грею и в ванной разбавляю с холодной водой и моюсь. Но у меня просто есть. Но у кого нету, я, конечно, я не знаю как. Может, у кого бойлер есть. Вы не простываете из-за этого? Люди не болеют? Конечно, болеют. Болеют, да? Конечно, жалко больше всего маленьких детей и бабушек жалко. Ми у нас на районі, коли був повний блекаут, в себе на районі ми організували, у нас був мангал, хлопці принесли казанок, дрова, тому що там 16-поверхові будинки і в них електроплит. Кого немає газу в будинках, їм дуже складно, їм нема на чому готувати. А в нас газ, нам трошки простіше. Люди об'єднувались, допомагали один одному, казали, я сьогодні вдома, в кожному районі є група. І в тій групі люди пишуть, можу допомогти з приготуванням їжі, приходьте, приготуйте в мене на газовій плиті, наприклад. Так? Там хтось може нагріти їм води занести. Люди об'єднуються, варять шашлики, узвар, кожен хто що приніс, той собі готує, музика грає, люди трошки гріються, тому що коли мінус 20 і в тебе немає нічого, ти нічого не зробиш. В хаті ж мангал не запалиш, а на вулиці, будь ласка. Саме у мене в будинку так, у мене є холодна вода і газ. Але ось мого друга, він живе в 16-поверховому будинку поруч, у нього електрика. І в нього є холодна вода, нема електрики і немає опалення. Все. А як він тоді? Приходить їсти до мене. Ага. Як це правильно? Приспособи для виживання в кращому вигляді для себе і своєї сім'ї.